не божевілля, тому що весь світ зараз прокидається проти карантинних обмежень, проти знищення конституційних прав. І це може привести до того, що буде дійсно велика світова революція. Цієї революції дуже хоче Клаус Шваб, голова Всесвітнього економічного форуму, який зараз розхитує революційну ситуацію по всьому світу. Але розхитує не для того, щоб гарно зробити людям. Розхитує для того, щоб дограбувати майно країн, щоб дограбувати природні ресурси і щоб донищити всі галузі держави і зробити з держав корпорації. Я думаю, що Кличко це розуміє. Але чому Кличко зараз грає на полі Клауса Шваба і четвертої промислової революції, це мені не зрозуміло. Навіщо він?